Доля невпевненості запоріжців перед кардиналом відчувалась протягом всієї гри. Втім, головне, що жага до перемоги у підопічних Олега Зозулі домінувала. Господарі відкрили рахунок вже на другій хвилині зустрічі. Відзначився Максим Почебут. Однак не минуло багато часу, як бажанню та амбіціям футболістів РП у контру вступив досвід гостей. Зусиллями одного з кращих бомбардирів екстраліги Артема Фаренюка рівновагу було відновлено. А на 11-й хвилині рівенчани взагалі вийшли вперед. Гол забив Олександр Басич. Ми все-таки граємо в першій лізі, і у нас не ті скоростя, не та боротьба мужська, яка є на футбольному полі. І тому нам було трохи складніше. Нужно було думати гораздо чуть швидше, не гораздо, а в 2-3 рази думати швидше. Минає 3 хвилини і знову рівновага, і знову Почебут. Цього разу Максим вразив опонентську раму з пенальті. За нічийного результату команди пішли на відпочинок. Щодо другого тайму ніхто навіть не думав відсиджуватись в обороні. Тільки атаки, тільки вперед. Але забити в цій половині зустрічі судилося лише одному гравцю і лише раз. Цей обранець – одна з найвідоміших зірок запорізького футзалу – Ясін Есаргіні. Протягнувши м'яч через всю ігрову арену, мароканець вистрілив з-під двох захисників. У підсумку голкіпер кардиналу пропускає м'яча між ніг, а на табло фіксується підсумковий рахунок першого чвертьфінального поєдинку – 3-2. Хочу поблагодарити зрителів, які дійсно дали нам сьогодні такий допінг, 6-й рік на полі. Це, звісно, дуже приємно. Хочу поблагодарити команду «Ровно» за ту гру, яку вони нам показали, що таке екстраліга. А от наставник кардиналу залишився грою вкрай незадоволеним. Визнаючи рівність боротьби, Сергій Піддубний вщент розкритикував дії рефері. Нервозна гра, вони, судді, знову, я вважаю, сьогодні не справили своєю роботою. Перед грою було почути, що хочуть зробити фінал 4 в Запоріжжі, що тут типу, залки, здається, да? Ну, треба було вже провести, хай би зняли би кардинал, нехай би там які команди вже на бумазі мають вийти, не запустити сюди, не? І хай би грали. Для чого такі всі це смішні ці моменти? Втім, робити остаточні висновки зарано. Півфіналіст визначиться 10 березня, коли наш колектив зіграє на виїзді матч-відповідь. Щодо інших чвертьфінальних протистоянь, там переможців не було виявлено. Кінцевий рахунок поєдинку між київськими клубами «Ред» та «Альтернатива» – 2-2. Херсонський «Продексім» зіграв 1-1 із Івано-Франківським «Ураганом». А от найрезультативніша нічия була зафіксована між львівською «Енергією» та житомирським «Інбев НПУ» – 4-4. Микита Карпій, телеканал «Зет».